Сусіди вийшли на протест. У Білорусі вже традиційна недільна акція «Непокори» відбулася в новому форматі. Замість іти на центральні вулиці міст, люди мітингували просто в себе на подвір'ях, тож і акцію назвали «Маршем сусідів». А от що було незмінним, так це реакція силовиків. Вони розганяли незгодних сльозогінним газом і кидали до автов'язниць. За день затримали понад 300 людей. Як усе було, Ганна Ірійних покаже. Постріли, сигнали і крики людей. Щовихідного білоруси йдуть на протести і щоразу їх розганяють. Так уже четвертий місяць поспіль. Тепер людей вихоплюють із натовпу, що й ноті збираються і починають шикуватися в колони. Протестувальників одного за одним тягнуть до автов'язниць. Що відбувається потім, можна побачити на цих кадрах. Відео, як силовики вчать протестувальника належно ставитися до режиму, оприлюднили опозиційні інтернет-ресурси. Що ти нам хочеш сказати? Ми це прийшли, ми це. Ну, далі, що хочеш сказати? Простіть, будь ласка, ребята, я дурак і ні на одному чого такого зробити. Хто твій президент, Президент Олександр Григорійович Лукашенко. Кого любиш? Білорусь. Так, силовым структурам что хочешь сказать? Крутые мужики знают, как выбить дурь из головы. Про методи білоруських силовиків знають уже навіть діти. Щойно завбачивши загони спецпризначенців, неповнолітні кричать «Боюся». Боїться, ймовірно, і сам Олександр Лукашенко, стверджують на опозиційних ресурсах. Ось на цьому відео вулицями Мінська рухаються БТРи. Вони охороняють резиденцію самоінавгурованого президента. Найактивніше на протестах молоді, здебільшого студенти, тому Лукашенко натякає, що їх треба перевиховувати в армії, надто тих, хто ще не служив. Ми бачимо, як один із основних недостатків в цій ситуації, от відсутнє патріотизму. Це, прежде всего, у тих, по студентам бачимо, які не пройшли службу в Вооружених силах. Тому от це патріотичне виховання, у нас тут великий пробіл, його треба ліквідувати. Режим Лукашенка засуджують і тиснуть на нього санкціями на Заході. Нині Брюссель розглядає третій пакет. Він передбачає заходи проти компаній, які пов'язані з Лукашенком або підтримують його. Росія ж натомість усіляко підкреслює свою підтримку. Можновладці з Москви приїжджають із візитами. Минулої п'ятниці відвідав Лукашенка і міністр закордонних справ Російської Федерації. Сергій Лавров особисто передав Лукашенку привіт від Путіна. Ганна Ільїних, програма «Вікна», СТБ.